Футбольна співпраця Черкащанин продовжив контракти з Динамо. Йдеться про захисника Віталія Миколенка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив агент футболіста Вадим Щаблій. Черкащанин пролонгував угоду про співпрацю з киянами на 5 років. Від себе футболіст додав, що для нього вона символічна. Адже саме 10 років тому він тільки прийшов у Динамо. Свою кар'єру там Віталій Миколенко починав з подачі м'ячів.